Добрий день, маленькі науковці, мене звати професор Протон, і ми прийшли сюди дещо робити, таке цікаве, і у мене сьогодні маленький мій помічник, асистент Фелікс Ігорович. Фелікс Ігорович, можемо починати? Так. Дуже добре. Так, ну що, як ви думаєте, от у будь-якої речовини у світі може бути різні агрегатні стани, так? Це які? Так. Які можуть бути агрегатні стани у речовині? Твердіє, жидкіє, газоподобні. Точно. Ну, оце такі три основні. Яка речовина так найбільш показова в цьому плані? Це що? Це вода. Вода, правильно? Вона може бути в рідкому стані. Це просто вода, так? У твердому це що? Лід, правильно. І у газоподібному? Пар. Пара, точно. Але сьогодні ми з вами спробуємо приготувати так звану неньютонівську рідину. І її особливість полягає в тому, що вона, якщо на неї по-різному діяти, вона веде себе і як тверде тіло, і одночасно як рідке тіло. Одразу у двох агрегатних становищах станах. І для цього нам потрібно. Нам потрібен крохмаль. Ми використовуємо крохмаль кукурудзяни. І десь у нас його десь кілограм. Ось трохи у нас його вже тут є. І ще стільки ж ми сюди насипаємо. Можна використовувати і картопляний крохмаль, нічого страшного. Ну, і тепер залишилось додати туди трошки води. Давайте, я додаю і ви. Наливаємо. Так, дуже добре. Все, поки що досить. Перемішуємо. І зараз я покажу, що ж у нас вийшло. Пропорції це можна вдома спробувати і поекспериментувати. Ну, так, пишуть, що десь повинно бути дві частини крохмалю, одна частина води, але ну, по-різному виходить. Ну, у нас десь так зараз і є. Дві частини крохмалю, одна частина води. Це дуже простий експеримент, і його дуже легко можна повторити вдома. Ось трошки ще додамо води. І зараз я вам покажу, що ж вийшло. Ось, подивіться, ця речовина, вона ось така біла і поверхня її рівна. Якщо дуже так обережно і легко, можна спробувати, давайте, опускайте туди руку в контейнер. Легко і обережно із нею поводитись, то вона веде себе як рідина. Ось, бачите, вона розтікається у руках. Давайте спробуємо. Беріть звідти, із контейнера прямо. Ось так. Бачите, вона так розтікається такими цікавими краплями. А якщо на неї діяти, як ось так от стискати у руках, вона веде себе як тверде тіло. І бачите, вона навіть розламується ось так от на шматочки, а якщо ми, дивіться, зараз покладемо один із шматочків на стіл, то кілька секунд, і він почне розтікатися, як справжня рідина, бачите? Давайте спробуємо. Це ми з вами готували вже одного разу жуйку для рук із тетрабарату натрію, а це іще більш простий спосіб приготувати жуйку для рук за допомогою такого крохмалю. Цікаво? Да. Давайте спробуємо двома руками взяти. А тепер беремо такий шматочок, стискаємо його і спробуємо розламати навпіл. Тримайте. Розламати навпіл і тепер ставте руки і давайте покажемо, як ця рідина розтікається і що у нас виходить. Дуже-дуже цікаві відчуття. Крохмаль дуже просто змивається, тому нехай батьки не будуть з цього приводу ніяк
ображатись на мене, що я такі експерименти показую. Нічого страшного, це дуже-дуже легко прибрати. Ось так. Ну що, ми продовжуємо бавитись? Да. Так. Ну, а із нашими глядачами давайте попрощаємося. Пока! Пока!